Еці, які картини продаються зараз та які є бестселерами? Як знайти ці бестселери, по чому вони? І один найкращий варіант, як представити свою картину для Еці для першого фото. Приклад. Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. Пишемо в пошуку ту картину, яку досліджуємо. Написали ключовий запит. Після цього клікаємо на всі фільтри. Всі фільтри і шукаємо ми з вами старселер. Секундочку. Клікаємо на стар. Пишемо «Завантажити». Завантажили. І ось там у пошуку, в цій пошуковій стрічці, стираємо слово «стар» і замість слова «стар» пишемо «best». «Best». Але по картинам маслом є дискримінація. На мій погляд, замість того, щоб показувати картини маслом, на перших сторінках в пошуку Etsy дуже багато дешевих цифрових товарів з цих картин маслом або принтів. І ми з вами переглядаємо, що ми зараз на даному етапі бачимо. По рекламі картини маслом зустрічаються, а от без реклами дуже часто на першій сторінці, на першій стрічці це цифрові товари. І ось я от гортаю, дивимося з вами по рекламі. $47, $96.78, $108.80 – це по рекламі. І ось одразу, оскільки я вже клікала на ось цю картину, я хочу звернути вашу увагу на перше фото, яке найкраще для Etsy. Коли у вас велика картина, коли ви її тримаєте, зрозуміло розмір цієї картини. Навіть якщо ви напишете і в описі, і в розмірі, і розміри додасте в тайтл в кінці речення, це не так зрозуміло, якщо ви покажете розмір картини на фоні себе для першого фото, для оглядового відео. Це надважливо, друзі. І от ми з вами гортаємо. І далі таким чином розглядаємо, на жаль, дуже багато принтів. Я відкривала Acrylic Paintings, поставила бестселери. Тут трішки ситуація покраща. Тут ми бачимо в першій стрічці у видачі $22, $28, $24, $34, $33, $57. Це вже невеличкі картини. І ось майстер показує свої невеликі картини в руках. Видно, що це невелика картинка. Вони підійдуть для чогось маленького, для полотна. Щось відділити книги між собою. Зрозуміло, куди цю маленьку картину поставити. І ми з вами гортаємо далі. $29, $22, $20, $33 майже долари. Ми розуміємо з вами, що невеличкі картини дуже популярні в Acrylic Painting в цьому розділі, і вони є у видачі. Є більш трошки дорожчі варіанти, але якщо ми кажемо ось першу сторінку, ціни $97, $14, $57, $55. Далі то реклама. $45, $18.98, $65.25. Далі цифровий товар. $19.99, $16, $6.81, $43.11. Далі цифровий товар. Не цифровий, $43 майже $30. І ми звертаємо, я звертаю вашу увагу, друзі, коли ви отак гортаєте, переглядайте, будь ласка, що зображено. Яка кольорова гама, чого, яких картин у видачі більше, що по бестселерам іде, тварини, люди, пейзажі, які пейзажі, чого пейзажі. Надважливо продивитись, проглянути і звернути на всі можливі деталі увагу, коли ви готуєте лінійку товарів для Etsy чи іншого маркетплейсу. Які підказки по Acrylic Painting? Перший ключовий запит – Acrylic Paintings on Canvas, Acrylic Paintings Original, Acrylic Paintings Paintings on Canvas Original, Acrylic Paintings Abstract, Acrylic Paintings with Flowers. Друзі, звертайте увагу на ці підказки Etsy. Переглядайте ці підказки обов'язково по вашим видам картин, які ви досліджуєте. Звертайте на це увагу і додавайте їх як описові і в тайтл. Якщо Acrylic Paintings – ваш головний ключовий запит, то ось цей великий ключовий запит з довгим хвостом, він не поміститься в 20 символів в 13 тегах. Але Acrylic Paintings, Painting on Canvas, Acrylic on Canvas – можливі ці ключові запити додати. Переглядайте, передивляйтесь і будьте уважні. Досліджуйте через бестселери, що зараз на бестселерах. Тому що іде
сезон продажів, і я бажаю вам, щоб ваші картини добре продавались. Друзі, якщо потрібна допомога, напишіть, будь ласка, ваші запитання під відео. Книга Etsy SEO українською. Якщо ви не читали, прочитайте, як просувати свій Etsy-магазин на маркетплейсі. І як швидко самому зробити аудит свого Etsy-магазину за допомогою книги «95 помилок на Etsy». Якщо вам подобаються покрокові відео, підпишіться на мій YouTube-канал. З вами Прохорівська Світлана.